Здравствуйте, вы смотрите в прямом эфире Черноморскую телерадиокомпанию. С вами Владислав Майструк, а моим собеседником сейчас будет Александр Савантай, политический эксперт. Здравствуйте. Витаю. Вот, режиссеры, пожалуйста, выйдите из уха моего и покажите фотографии. Спасибо. Вот сегодня вице-президент США Джо Байден выступил перед украинским парламентом. Сейчас мы увидим даже фотографии. Вот мы видим, как он там присутствовал. Вот какое у вас впечатление от выступления вице-президента США? Та ви знаєте, позитивне. І коли, власне, такі люди приїжджають до українського парламенту і виступають, це, звичайно, не топ, бо для українського парламенту Буш, і ще в момент, коли навіть Україна не була незалежною, уже був виступ президента США та ще й Буша старшого. Mm-hmm. Тобто для українського парламенту такі люди, вони не вперше, і це нормально. Але тим не менше, я вам нагадаю, що були такі часи, коли такі виступи були взагалі неможливі. Ну тобто, в часи Януковича приїзд віце-президента США і навіть особи поменшого масштабу з трибуни Верховної Ради, це було просто неможливо. Були політики нерукопожатні. От тішить, що наші політики, попри нароблену безмежну кількість помилок, все ще залишаються в світі рукопожатними. Тобто їх ще не списали як зовсім безнадійних. Хоча насправді в Україні сприйняли його візит в підтримку української політики і, власне, як ревізора. Але насправді за кадром залишилося те, що для американців зараз і для американських політиків в умовах початку у них президентської кампанії приїзди їхніх політиків важливо для них. Тому що Україна – це фактор у них з приводу їхньої роботи. Ну так, да, це теж говорив Джо Байден, що ми завжди підіймаємо тему України. Тим більше, да, у них вибори в наступному році. Этот Украина будет все равно важной темой. Ну, по поводу содержания сегодняшнего выступления, так понимаю, вы смотрели его. Его смотрела наверняка вся страна. Вот по поводу содержания. Во-первых, я хочу о геополитике, да, потому что о коррупции там чуть позже. По поводу геополитики, вот он сказал важные вещи относительно того, что парламенту надо будет все же принять изменения в Конституции, то есть выполнить свои обязательства, которые были приняты еще при Минске-2, так сказать, да, в феврале 2015 года. Ну, конечно, эти слова не были встречены бурными овациями. По крайней мере, не так, как слова по поводу того, что США никогда не признает аннексию Крыма. И как вы думаете, депутаты найдут себе, не знаю, тут даже не вопрос в силах, да, или возможности. То есть, как бы, согласятся ли они на такие меры? Я думаю, что нет. Я думаю, що українському парламенту теж, знову ж таки, не вперше говорити американському представнику, президенту, віце-президенту в даному випадку, свої слова незгоди із політикою, яка, власне, пропонується. Пам'ятаєте, я на початку згадував, що колись Буш приїжджав старший і виступав в українському парламенті, колись це ще була Верховна Рада УРСР. Він тоді говорив фактично про те, що Україні варто перед тим, як взагалі думати про незалежність, пошукати нову формулу співжиття з Росією. Тобто фактично проагітував проти виходу України з складу СРСР і фактично за продовження існування і радянську реформу. Він не відчув тоді про те, що в Україні глибинні пішли зміни, суспільство прокинулося і Україна буде незалежною державою. Байден зараз виконує послідовну лінію міжнародних зобов'язань. Ну, не може він публічно сказати чогось іншого. Але це абсолютно не означає, що він не поінформований про реальну ситуацію в парламенті. Але він мусить відігрувати ту домовленість, яка, власне, світом прогарантована. Але українські парламентарі, звичайно, будуть мислити практично, з точки зору українських інтересів, з точки зору можливих позачергових виборів до Верховної Ради, з точки зору можливого формату коаліції, з точки зору домовленостей про те, хто тепер далі уряд і з ким і так далі. Вірність назбирати 300 голосів дуже низька. Да. Кстати, по поводу, вот мы видим фотографии, если можно их пустить еще раз, да, это к режиссерам обращаюсь. Бачу, фотограф эмоции снимал. Да, очень хорошие эмоции, это, кстати, фотографы «Украинской правды», очень хороший такой фотоотчет сделали там по поводу, как выступает, да, там разные эмоции депутатов с разных кругов интересов, так сказать. Вот, знаете, вот было одно блистательное отсутствие во время, ну, в парламенте сегодня, что там был и президент, и правительство, все, ну, само собой, народные депутаты, но не было генерального прокурора, господина Виктора Шокина. Вот о чем это говорит? Нерукопожатний в списку. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що є рукопожатний, є нерукопожатний. В пристойній кампанії, в приличній. От цьому чоловіку вже нема чого з'являтися по тій причині, що над ним реально висить питання відставки. От і Порошенко тільки тяне з часом, коли вона відбудеться, для того, щоб зменшити кількість фігур, які, власне, розігруються в кампанії. З нас що зараз виходить? 11 числа ймовірність відставки уряду є. Якщо вотум недовіри відбудеться і уряд буде відставлений, то
відбудеться наступна річ. У нас, власне, буде потреба формувати в парламенті голосами склад Кабінету міністрів. Угу. І наявність звільненої вакантної посади генерального прокурора тут у цьому розкладі, вона не з руки Порошенко. Тому він не може зараз погодитись на цю відставку, хоча вже всім зрозуміло про те, що третій генеральний прокурор визнаний таким самим неефективним, як і перший і другий. І йому пора збирати свої речі. Ну і крім того, Порошенку дуже важко підібрати кандидатуру таку, як Шокін, яка буде 100% гарантувати його особисті інтереси. Адже президент керується логікою подвійною. Логіка перша, він повинен бути його людина, і логіка друга, він повинен задовільняти інтереси суспільства. Mm. Шокін на початку, пам'ятаєте, як він яро почав? Хорошо. От, арест Єфремова. Всі можна фотографію Шокіна, режисери, пожалуйста, всі сценарії слідіть. От, пам'ятаєте, арешт Єфремова, от, перші кримінальні справи, створення спеціального відділу по злочинцях Євромайдану, звіт, перші звітування, зустрічі з правозахисниками. Угу. Почав добре, кінчив погано. Ну, да, ні. От, і зрозуміло, що питання лише часу, коли він буде замінений. Угу. Ну так, да, тому що президент Порошенко говорив при встречі на прошлой неділі з лідерами мнення, що він, по крайній мірі, ще год буде оставатися на при должності, тому що должен завершитися весь процес реформування как раз Генеральной прокуратуры. Ну, вот интересно, да, Джо Байден тоже то сегодня говорил, что украинские политики должны перестать думать о личных интересах и думать о государственных интересах. Что, в принципе, да, у меня какое впечатление общее, да, от выступления Байдена? Он сказал следующее, если перефразировать, что весь мир на вас смотрит, не прокохайте Украину еще раз, как вы это сделали после 2004 года. Вот. Конечно, там журналист Луис Кэрролл более так, красочная. Но мы не можем. Все, телевидение, прямой эфир, то Твиттер. Окей, переходим к борьбе с коррупцией. Потому что о борьбе с коррупцией было сказано очень много. Даже во время сегодняшнего выступления. И не только. Было еще сказано до того. Вот, например, 7 декабря, да, вице-президент США встретился с украинским премьер-министром. И вот о чем они там говорили. Сполучені Штати підтримують Україну. Ми готові допомагати у тих випробуваннях, які на вас очікують. Раніше США вже надали мільйони доларів на підтримку української економіки. Зараз ми готові надати майже 190 мільйонів доларів для подальшого впровадження реформ. Ми також сподіваємося, що зможемо надати Україні ще 300 мільйонів доларів для забезпечення безпеки в Україні. З боку українського уряду я вас можу чітко запевнити в нашому плані щодо подальших дій. В першу чергу це дерегуляція і зменшення впливу влади на економічні процеси. Друге – це реформа української як податкової системи, так і української державної фіскальної служби. Третє – це боротьба з корупцією на митниці. Четверте – це приватизація. П'яте – це запровадження нових стандартів управління державними компаніями. І тут, пане віце-президент, у нас з вами є чудовий приклад спільної співпраці. Американська адміністрація разом з EBRD спільно з українським урядом накінець-то прийняли статут Національної акціонерної компанії «Нафтогаз», де вперше в історії України запроваджуються незалежні директори в одній з найбільших енергетичних компаній. Ну вот, то есть, в принципе, они тоже говорили о борьбе с коррупцией. То есть, тот же премьер-министр сказал, да, что, во-первых, борьба с коррупцией на таможне. И похвастался успешными реформами, можно так сказать, в одном из самых коррумпированных, может быть, государственных предприятий, как «Нафтогаз Украина». Но президент Байден также сегодня затронул во время своей речи вопрос коррупции. И вот что он сказал. Якщо люди дозволять, щоб їх експлуатували із-за того, що вони бояться втратити вже те, що вони мають хоч чуть-чуть, це буде саме гірше для української демократії. Ви вже так багато критичного зробили, і всі ви знаєте, що вам необхідно зробити все, щоб завершити цей шлях. Ще не все зроблено. Як прем'єр-міністр і президент чув, як я кажу, я ніколи не розказую людям з інших країн,
що вони повинні робити. Але ви не можете знайти ні одної демократії в світі, де ракова пухлина корупції так процвітає. Ви не можете знайти ні одну таку країну. Да, когда вице-президент США говорил о коррупции, стояла гробовая тишина, потому что все знают о своей вине. Пожалуйста, режиссеры, не забывайте нажимать кнопку и выходите, у меня сухо. Спасибо. Вот эта статья появилась сегодня на британском Times. То есть украинский лидер обвиняется в коррупции. В чем там суть? Там якобы заместитель генпрокурора Саакварелидзе подтвердил расследование коррупционных схем в Одесском припортовом заводе. И там якобы, почему говорю якобы, будет известно чуть позже, все вот эти вот потоки потом заканчиваются там в кабинет министра, ну и непосредственно к господину Яценюку. Ну, Times достаточно серьезная газета, это не бульварная газета, да, тем более западная. Но что вот еще важно? Важно, что сегодня сказал господин Саакварелидзе, ну, через Facebook. Он, во-первых, сказал, что, во-первых, как прокурор, пока еще не закончено расследование, это было бы, по крайней мере, непрофессионально с его стороны обвинять кого-либо, в том числе премьер-министра, в коррупции. Это раз. А во-вторых, что цифра, да, в 93 миллиона долларов фигурировала в письме журналиста на мое имя. Мое это на Саакварелидзе. В котором он уточняет, верна ли эта сумма. То есть журналист хотел узнать, правильна ли сумма 90 миллионов. При этом она фигурировала в качестве нанесенного ущерба государству. То есть, ну, коррупция, в принципе, наносит ущерб государству. На это письмо я не ответил. То есть Саакварелидзе на это письмо не ответил, поэтому достоверности публикации вы сами можете судить. То есть можете судить сами. Ну, журналист, который написал эту статью, это Максим Такер, который работает фрилансером для Times, для этого он работает для Newsweek. Ну, то есть серьезный может быть человек, хотя публикует странные вещи. Вот это совпадение, что эта статья появилась в британском Times именно во время визита Байдена в Киеве? Ну, конечно же, не совпадение. Таких совпадений не бывает. Зрозуміло, що ніхто не знімає питання відставки Яценюка від візиту Байдена. І милі посмішки, і милі, власне, церемоніальні промови, вони вимушені тим, що людина такого статусу не може зустрічатися з людьми меншого статусу. Тому зрозуміло про те, що Байден мусить виглядати красиво, він сказав ключові речі. Ми давали гроші і будемо давати гроші. Угу. Тобто він для американської політики виконав свою роль про те, що ми допомагали, будемо допомагати. Але в парламенті, коли він говорив про корупцію, він розумів, що він говорить про уряд в тому числі. І попри те, що він говорив уряду про те, що ще багато чого не зроблено і так далі, він звертався загалом до влади демократів. А з приводу його корупційного виступу, то можна це оцінювати, як він зважив, збалансував те, що своїм візитом він з одного боку підтримав Яценюка напередодні його зняття, але з іншого боку він чітко натякнув про те, що, на жаль, ви погрузли в корупції, і вам потрібно робити відповідні зміни. Тому він тим самим збалансував свій виступ, щоб не був він просто, як він приїхав, прибіжав підтримати свого Яценюка. От він показав таким чином, що, якщо перекласти це на просту мову звичайної політики, це означає про те, що робіть, що хочете. От головне, далі рухайтеся демократичним шляхом. Мене кадрові питання цікавлять менше. Мені важливо, щоб по суті виконували ту річ, про яку ми з вами домовилися. Це, зокрема, гроші йдуть на реформи, а не на проїдання. Ну, а появление такой статьи, вот кто у нас достаточно влиятельный, чтобы, ну, я, конечно, не могу сказать, что это заказ, да, журналиста, но, ну, это просто реально, я думаю, просто выглядит очень-очень странно и следкує, очень непрофессионально. Газета просто следкує, коли... Не, ну, понимаете, журналист цитирует, да, якобы ответ заместителя генпрокурора Саакварелидзе, который говорит, что я такого вообще даже не отвечал на это письмо. Угу. Понимаете, это абсурд. Но абсурд до поры до времени, да, потому что все это происходит, опять мы говорим, во время визита Байдена, до этого было целое выступление господина Саакашвили, да, до этого потом появилась еще публикация интервью Давида Жвани по поводу и Яценюка, и его бывшего партнера Мартыненко. То есть что-то происходит, да, явно кто-то нацелился на голову Яценюка очень серьезно. Но хорошо. Вот вы говорите, вот его, это я имею в виду Джо Байдена, не особо интересуют кадровые вопросы. Но смотрите, вот во время вчерашней встречи, да, с еврооптимистами и другими гражданскими активистами Байден намекнул, что
ну это мы знаем то, что написали потом наши коллеги, что США за сохранение статуса КО. Ну, иными словами, они за то, чтобы сберегся баланс между командами президента и премьера. Но как вы считаете, эта позиция, во-первых, правильная ли она, да, учитывая все, что он другое говорил, да, что нам надо побороться с коррупцией и так далее и тому подобное, или же нет? Ну, коли він говорить про боротьбу з корупцією, він ж має на увазі не тільки команду Яценюка. Ні, всіх має в він має на увазі правильно. Всіх. Тому... Поэтому он говорит про... Поэтому Байден і говорив про баланс. Так, да, але з приводу баланса, ну, у нас цього балансу вже давно немає, його бути не може. Ну, команди Яценюка вже немає. Вона настільки виявилася політично нестійкою, що через рік після перемоги на парламентських виборах вона не змогла піти на місцеві вибори. І це не від Байдена залежить, вже і не від уряду. Тобто тут, ну, пісня спєта. У цієї політичної сили немає майбутнього. Звичайно, Яценюк може формувати якусь нову політичну силу, на нову позачергові парламентські вибори. От, але це вже не буде переможець тих виборів. Тому тут історія, ну, ясне діло, що він не прав. Але якщо тримати саме так поняття, команда Яценюка і команда президента. Ну, особливо. Але якщо подивитися на це інакше, команда президента і команда інших парламентських сил, які формують разом коаліцію, в широкому значенні того слова, то тоді все нормально. Баланс цей буде витриманий. Так, це та фігура компромісна. Поки що єдинственна. Ну, других ми не знаємо. Ну, ну, смотрите, насправді, я просто о чем говорю. Це не компромісна фігура для інших фракцій. Ну, для других, ну, другі фракції маленькі, во-первых. Да? Да, і вони теж не предлагають нікому другому. Але по рейтингу вони вже перевищили. Ну, по рейтингу, да. Тому ну, вони, постійно, ще... вони постійно хорошо. Ставлять питання про те, що ну, ви нас не лякайте вибори, ми підемо на вибори і буде все інша правильно. Ситуація. Так хто кого, ну, подождите. Во-первых, президент не хоче досрочних виборів, ну, це говорив неоднократно. Да? І тут же задача не тільки для президента, по крайней мере, для его фракции, сменить Яценюка. Ну, это было бы еще легко сделать, да? Но надо сменить Яценюка, то есть премьер-министра так, чтобы, а, за, не, за новую кандидатуру проголосовала бы... Часть Народного фронта? Ну, по крайней мере, и чтобы не было досрочных выборов, потому что они их не хотят, чтобы не развалилась коалиция. Та часть береглась, або та коалиция, яка є, або утворилась нова. Саакашвили точно нет. Ну, по крайней мере, то, что мы видим сегодня, Саакашвили, он не консолидирующая фигура в украинском парламенте. Госпожа Яресько. А вот дальше уже не имеет значения. А дальше ви дивіться не фігуру, а ви дальше дивіться Порошенко. Тобто тоді вже, тоді справді баланс не зберігається. Тобто це повна відповідальність за ситуацію стану справ у Порошенка за рахунок того, що він ставить свою людину. І голосування фактично проходить не питання довіри-недовіри цій фігурі, а питання проходить довіри-недовіри сам Порошенко у новій коаліції. Тут так стоїть питання. Тому він може поставити будь-яку свою довірну особу. Ну, это если, опять-таки, согласятся в Народном фронте. Ну, звичайно. Потому что потом, окей, они, конечно, могут согласиться, сказать, окей, мы принимаем там, ну, условно, госпожу Яресько, или давайте будем говорить пример X, да, ну, потому что мы не знаем, кто это может быть. Вот мы голосуем за вашего пример X, господин президент, а дальше мы посмотрим, как будем голосовать за инициативы нового Кабмина. А тому не... що інтереси-то остались у всіх так свої. Так не буде. Все одно людей докоптують в уряд. Порошенко у випадку отримання посади прем'єр-міністра може навіть зменшити кількість своїх міністрів, які він має зараз в уряді Яценюка. І подати фракціям таким, як «Батьківщина», «Самопоміч». «Самопоміч» відказалась ізначально, їм же ж предлагали. Ну, їм спочатку запропонували прем'єра або віце-прем'єра, вони відмовилися, їм запропонували міністра аграрної політики, вони погодилися. Зараз вони в уряді одним міністерством, ну, а можуть стати трьома. «Батьківщина» зараз в уряді одним міністерством, а може статися молоді. От, а може статися трьома. Ну так було, одним з половиною. Там ще на президенту, тобто фракції, тобто боку Петра Порошенка, з вашої точки зору, прийдеться уступити кілька міністерств. І вони на це готові. Головне, що в них буде прем'єр-міністр. Угу. Ну, ось смотрите, в принципі, в політиці, да, як і в живописі, важні відтінки. Да? От давайте посмотрим, як депутати зустрічали президента і прем'єра сьогодні. Пожалуйста. Шановні колеги, у засіданні Верховної Ради України бере участь президент України Петро Порошенко. Давайте привітаємо президента. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і члени Кабінету міністрів. Також, шановні колеги. Okay. Ну, різниця є. Правильно? Що президента там встречають аплодисментами, прем'єр-міністра... Ганьба. Ну, не ганьба, ну, не кричали. Ну, да, що-то там кричать. От,
я понимаю, что, конечно, в политике, хотя ставки в политике тоже делают. Вот если бы вы, у вас был, не знаю, там доллар, ну, наверное, есть один доллар, даже сувенирный, вот вы бы пошли бы в какую-то букмекерскую контору, и там были бы разные, там, не знаю, там даты, вот ставки, да, вот отставка премьер-министра Яценюка тогда-то, тогда-то, вы бы на какую поставили? На отставку премьер-министра. Не, ставку я понял, что вы за вот когда? Тут еще сложнее было. Нет, это слишком простая ставка, там ничего не выиграешь. Один и один, ну, неинтересно. А тут уже надо по датам. Ну, играть так играть. Я бы поставил в перший же день. В перший же день? Да, на 11 число. Хорошо. Еще есть очень важный вопрос, который тоже обсуждался и вчера, и сегодня тоже поднимался во время выступления Джо Байдена. Это вопрос Крыма. Да. Вот хочу, чтобы еще раз мы послушали, что сказал господин Байден по поводу Крыма сегодня, выступая перед парламентом, то есть депутатами, кабинетом министров и президентом. Пожалуйста. Я хочу чітко сказати, Сполучені Штати Америки не визнає, ніколи не визнає спроби Росії анексувати Крим. Ось так. Немає виправдання таким діям. Конечно, эти слова были встречены standing ovation, то есть стали, начали хлопать, то есть, если не ошибаюсь, единственное standing ovation во время всего выступления Джо Байдена. Ну, конечно, Крым — это Украина, для многих долгое время это было чисто лозунг или то, что они видели на бордах, но потом произошла гражданская блокада Крыма, и вопрос Крыма стал опять актуален не только на Западе, где, конечно, восприняли его достаточно негативно, особенно энергетическую блокаду. Ну и в Украине тоже. Вот мне хочу вам еще раз еще показать, знаете, что вот вчера же тоже была пресс-конференция, да, где встречались и... То есть не встречались там. Там как раз были эксперты Национального института стратегических исследований. И они представляли пути выхода, да, вот это вот крымского вопроса, вот как можно вернуть Крым. Вот они предложили 4 варианта. Вот какие. Мы воспринимаем потерю Крыма достаточно эмоционально. Однако для того, чтобы наши действия по его возвращению были направлены на достижение реального результата, они должны быть рациональными. Первый сценарий – это реконкиста, это восстановление территориальной целостности военным путем. Сейчас этот сценарий представляется малореалистичным в силу явного военного превосходства России. Второй сценарий – народная война. Когда мы писали «Народная война», к этому времени еще не было блокады Крыма со стороны активистов, не было взрыва ЛЭПов и так далее. Но мы считали, что сегодня сценарий уже реализуется. Третий сценарий – мирная реинтеграция через демонстрацию собственного позитивного примера. Реализация этого сценария наталкивается на очевидное слабое место. Необходимо обеспечить соответствующий уровень экономического развития нашей Украины. И, наконец, четвертый сценарий – дипломатическая реинтеграция. То есть поиск этого сценария со столом переговоров на наивысших уровнях мировой политики. Вот. 4 пути выхода, да, из сложившейся ситуации. Но выступ Байдена – это 4-й вариант. Запись. Да, и Порошенко вчера тоже сказал, что только, ну, он даже подчеркнул, исключительно дипломатическим вариантом. Я, конечно, не мог... Я не верю в этот вариант. Вы не верите в этот вариант? А какой международными методами не повернуть. А в какой вариант вы верите? Ну, 4 варианта предложили, все же господин Горбулин человек очень, ну, во-первых, умный, во-вторых, человек, который знает очень много именно даже в дипломатических каких-то взаимоотношений между странами, несмотря на возраст, очень актуален все его мысли. Вот 4 варианта. Какой перший ваш? Варіант – війна. Україна в військовому зіткненні між Україною та Росією відбирає Крим. Цей варіант, він сказав, нереалістичний зараз. Він нереалістичний буде ніколи. Його взагалі забуваємо. Да. Варіант другий, він сказав, народна війна. Тобто таке партизанське, на полу партизанське. Він просто такое... її сравнив з блокадою. Тобто гражданська блокада – це і є народна війна. Як елемент. Как елемент. Да. Він не стане базовий.
Він буде подразником, який буде цю ситуацію торможити, але він не буде базовий. Тобто на це потрібно бути готовим дисидентом, активістом, на це потрібно жертвувати, свою позицію показувати. Ну, так. Таких людей небагато. Четвертий варіант, він сказав дипломатичні відносини. Що таке дипломатичні відносини? Це та сама народна війна, тільки в дипломатії. Коли на світовому рівні є політики, які пам'ятають, не забули, відстоюють цінності міжнародного права, не дають можливість рушити кордони і так далі, і так далі. Чому Байден про це говорить зараз? Правильно сказали на початку передачі, президентська кампанія тут, і при ньому це сталося. Він несе за це теж відповідальність, тому він про це говорить. Завтра прийдуть нові політики в США, тема буде не настільки актуальною, при них це не було, для них це буде історична розстрочка, і лише певна кількість міжнародних дипломатів, як офіційних, так і неофіційних, сражатиметься на міжнародному фронті. А от третій варіант, оцей варіант повністю залежить від нас. І ніщо нас не зупиняє його реалізувати. Оце реінтеграція через демонстрацію вигод і переваг співжиття і взаємодії з Україною. Наскільки багато мешканців Крима до втрати Україною Крима були незадоволені своїм перебуванням у Криму, настільки великою буде на виході реалізації цього сценарію кількість людей, які будуть в Криму хотіти жити разом з Україною. А для цього нам прийдеться попотіти. Але це єдиний правильний варіант, тому що якщо ми потіємо навколо цього варіанту, ми міняємо життя на краще де? В Украине. Не, это все хорошо, то есть, потому что это предусматривает, по крайней мере, улучшение жизни тут, и стандартов у нас. В Украине, да, та которая, часть которой свободная. Но давайте посмотрим правду в глаза. Даже если мы станем жить как Германия, ну, как Германия, ладно, это слишком сложно. Ну, хорошо, европейская, как Польша. Так. Лучше, чем в России, намного. Так. Но вы же видите, что люди там смотрят телевизор. Угу. І вони зовсім другого мнення. Їм все равно. Просто їм все равно. Тому елементи, їм просто елементи равно. Третього сценарію будуть доповнені елементами другого і четвертого. Тобто нам додачу потрібно буде додати інформаційну війну. Угу. Для цього нам додачу потрібно буде додати свою пропаганду. Розкриття всіх цих переваг. Тому що, да, дійсно, пропагандистська модель, пропагандистська машина, вона не враховує оцей от вибір людини. Тобто людина вибирає, де краще, а тут вибору немає, бо мозги задурманені. Ми повинні це зробити. Але коли ми, наприклад, би зараз роздурманили оцей от дурман російської пропаганди, хіба не об'єктивною була би думка кожного звичайного рядового пенсіонера Криму про те, що пенсія в Україні нижча, ніж у Росії? І як проти цього крити? Проти цього ніяк не покриєш. Ну, ніяк. Тому, ні, це є факт. Тому є, все-таки звісно, спочатку пропаганда. Базовий сценарій третій, а потім технічні деталі. Бо в даному випадку, коли ми рішимо проблему України, що життя в Україні буде краще, ніж у Росії, так само, як в Польщі, ми рішимо головну задачу, а далі просто оформлення. Ну, до речі, якщо пройдетеся по варшавських і краковських містах, побачите величезну кількість росіян, які відверто за межами російської пропаганди кажуть і визнають про те, що Польща пішла вперед. Ну, це да, це да. Ну, ми смотрим же в цілому страну, і, к сожалению, туди сигнали самые негативні. В этом смысле. Потому что я не думаю, что в 21 веке будет опять звучить на российских телеканалах такой, как загнивающий Запад и так далее, учитывая, в каком состоянии их дороги, образование, медицина. Ну, будет, вообще, куда будет. Они как... сами себе закручивают гайки. Ну... Это будет посиливаться. Да. Последнее, что я хочу сказать, что наверняка уже все знают. Ну, ваш последний комментарий, буквально там 30 секунд, что вот в полночь, да, с 7 на 8 декабря линию в 220 киловатт, Каховка, Титан, включили, ну, то есть теперь опять идет под напряжение, подключили к напряжению. Меджлис крымско-татарского народа сказал, что это был результатов компромисса, потому что было сильное давление международных институтов. Само собой, президент тоже просил, потому что они его тоже давили. Правый сектор, правда, обиделся, сказал, что они больше не будут участвовать в этом всем. И больше не будут участвовать даже вот в блокаде торговой. Как вы считаете, все же правильно сделала Украина, что возобновила, не имела альтернативы? Или надо было настоять на том, что вот а мы не возобновим и все? Потрібно було відновлювати лише часткове постачання. Ну, як і зробили в ітогі. Тобто, все правильно. Хорошо. Ваше мнение у нас записано. Якщо воно вам буде цікаво, пересмотрите цей ефір, заходите на нашу страничку Чорноморська телерадіокомпанія в Ютубі. А так, оставайтесь з нами, далі ще теж багато цікавих ефірів. Спасибо. До зустрічі. Оставайтесь з нами.